Садівниця Тетяна Васильєва, господиня розплідника неподалік Хмельницького, каже, за 30 років роботи в 2020-му в неї вперше не вродили кісточкові. Персики дуже погано зав'язались. З абрикосів 40 дерев тільки одне, але чи взагалі немає. Черешень почти не було, вишень дето 30%. Помічниця Наталія Тернопільська розповідає, напрацювалася цього року біля городини, особливо біля огірків. 4 рази ми їх сіяли, пересівали. Помідори садили на розсаду з теплиці, але був мороз і вони з 200 корчів, от пару штук осталось, вони померзли. Ми помідорів збирали до тони, всіх угощала. От, огірки теж всіх угощала, солили, все. Городина померзла в травні, каже Наталія Тернопільська. 9 та 27 травня тут були заморозки. Вже давно таких морозів в травні не було, в кінці травня такий мороз, все мерзло. Французький сорт «Цунамі» кожного року відкривав абрикосовий сезон. Уже в червні на ньому дозрівали плоди, та не цього року. Прийшли 9 травня, всі плоди лежали на землі, все «Цунамі» впало. Із 40 сортів абрикос в цьому господарстві після заморозків вистояв український пізній сорт «Київський красень». Тетяна Васильєва називає себе в сенсі вибору сортів патріоткою, бо віддає перевагу вітчизняним селекціям. І каже, цього року пересвідчилася в правильності свого вибору. Із мигдальних горіхів, яких в цьому господарстві вирощують 15 сортів, краще від решти плодоносить український дилон. Садівниця додає, добре показала себе хурма «Соснівська-2» української селекції, плоди якої дозрівають в нашій кліматичній зоні в вересні. Із крупноплідної аличі цього року плодоносить лише вітчизняний сорт «Генерал». Ця алича, як і яблуня української селекції «Амулет», кожного року дають великі врожаї, розповідає садівниця. І Еліза, і красномясі, і французи, і німці, і різні. У мене дето 120 сортів яблунь. Але наш амулет кожен рік є. Найкраще цього року в розпіднику вродили груші. Садівниця говорить, їх обробили спеціальним розчином, кріопротектором, який підвищує температуру дерева на 3-4 градуси. Саме цей винахід українських науковців дозволив деревам перенести пізні заморозки. Не бракуватиме цього року й винограду та ожини, щоправда, тільки морозостійких сортів. Та травневі заморозки не єдина проблема, через яку цього року в садівництві стався колапс. Розсадник знаходиться за 25 кілометрів від Хмельницького. Його власниця Тетяна Васильєва стверджує, що від весни і до цієї пори тут був всього один дощ. Води в господарстві не вистачає. Щоб затримати вологу, ґрунт мульчують, рослини щодня поливають водою з криниці. Через брак вологи немає малини, кілька центнерів якої заморожували щороку. 100 років такого не було, щоб була така тепла зима і безсніжна. Якщо нема малини, буде ожина, не буде ожини, буде ірга. У ягіднику дійсно всього доволі, як і кожного року, розповідає помічник Петро Мазур. Кожного року вони родять і кожного року хорошо. Крім звичних для нас ягід, вирощують тут 40 видів високорослих чорниць із уп'ятеро більшими від лісових ягодами. З кожного невеликого куща, каже власниця, збирають відро ягід, як із нової для нас ягоди ірги канадської. Ці ягоди садівниця вважає перспективною культурою, багатою на вітаміни та смачною. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.